В ефірі телемарафону Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Нещодавно ви висловили жорстку позицію щодо недопущення російських спортсменів до міжнародних змагань. Можете нам розповісти докладніше про те, які зараз є новини? Моя позиція не мінялася. Я маю честь бути членом виконавчого комітету Національного олімпійського комітету. І ми, як власне виконавчий орган НОК України, від 3 лютого, фактично, після проведення Генасамблеї Національного олімпійського комітету, чітко заявили про свою позицію, де передусім це, звичайно, несприйняття так званого листа про солідарність з Україною, який оприлюднив виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету. Це звернення, яке зробив президент України Володимир Зеленський як до Міжнародного олімпійського комітету, так і міжнародних федерацій з видів спорту і головне до спонсорів Міжнародного олімпійського комітету. Зараз ми фактично перейшли до роботи по декількох напрямках. Це робота як по лінії політичного керівництва держави, це, власне, згадані мною заяви президента, це позиція міністра закордонних справ колеги Кулеби, який чітко заявив, що, підтримуючи нашу позицію про те, що військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які є основою збірної команди Росії на усіх міжнародних змаганнях і, зокрема, на Олімпійських іграх, не можуть бути допущені до таких змагань. Це позиція мера Парижа, яку нам вдалося спільними зусиллями змінити, яка спочатку займала так звану нейтральну позицію, але після комунікації, пояснень, вона відвідала Київ, вона побачила, на що перетворює ворог наші спортивні споруди, вона подивилася в очі родичам загиблих спортсменів, які готувалися до Олімпіади у її рідному Парижі. І вона публічно заявила, що вона собі не уявляє похід окупантів російських під нейтральним білим прапором по вулицях Парижу. Тобто в даному випадку ми працюємо по різних векторах і, звичайно, що зараз дуже важливо працювати з азійськими федераціями, тому що, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет відкрив шпаринку можливості добору росіян, яких не сприймають в Європі жодна цивілізована європейська країна, де є жорстка позиція 35 країн, де, знову ж таки, президент підтримав її з приводу недопуску росіян до європейського ринку. Оскільки ця країна передусім азійська, то вони будуть виборювати зараз свої ліцензії і виконувати нормативи на азійських змаганнях, де дійсно наш вплив є мінімальний. Тому зараз будемо працювати з азійськими країнами, ну і передусім продовжувати роботу з міжнародними федераціями, тому що це вже оскомину набила фраза, яка говорить про те, що спорт поза політикою, та не може бути спорт поза політикою, тому що, власне, спорт – це продовження політики. Питання в тому, що не треба плутати політику всередині країни, де, можливо, це і має сенс, тому що дійсно так має бути. А треба розуміти, що це питання безпеки, це питання виживання нашої держави, і це абсолютно нерівномірні умови, в яких готуються наші атлети, для яких взагалі участь в Олімпійських іграх є для переважної більшості, я думаю, для 99,9 наближеннях. Олімпійські ігри – це є основна мета спортивної кар'єри. Так. І подивитися, в яких умовах готуються наші атлети, і в яких умовах можуть готуватися оці військовослужбовці спортивного клубу армії Російської Федерації і спортивного клубу Міністерства внутрішніх діл Російської Федерації. Пане Олеже, у нас не так багато ефірного часу, але є ще низка питань, які хочемо обговорити. Підсумовуючи цю тему, то скільки у нас зараз в списку країн, які, ну, підтримують ось ці спортивні обмеження? Зараз, наразі, за інформацією, яку ми маємо від Мінмолодьспорту, це до 35 країн, які публічно висловилися, і продовжується комунікація. Зрозуміло. Далі я хотів би поговорити про санкції, які теж на часі, але чомусь наші партнери з ними не дуже поспішають, а саме мова йде про атомну енергетику Російської Федерації, адже ворог постійно обстрілює наші об'єкти критичної інфраструктури і продовжує водночас заробляти на атомній енергетиці. Як думаєте, чому поки що наші партнери
не накладають санкції на цю галузь. Зрозуміло, що є низка європейських країн, які залежні від Росії в цьому плані, але все ж таки від, скажімо, газу та нафти вони теж мали залежність раніше. Ну, найнеприємніша справа – коментувати партнерів. Давайте прокоментуємо те, що ми робимо. Так, прошу. Ми не стримаємося в цьому. Два рішення РНБО вже реалізовано відповідно указами президента, Кабінет міністрів ухвалив відповідні плани заходів щодо їх реалізації. Мова йде як про юридичні особи, пов'язані з Росатомом і афілійованими з ним структурами, так і, власне, фізичними особами, які безпосередньо здійснюють окупацію Запорізької атомної електростанції, здійснюють підривну діяльність в Енергодарі, де знаходиться ця ЗАЕС. Це ті люди, які зараз намагаються призвести чергової екологічної катастрофи внаслідок зниження води в Каховському водосховищі. Адже зараз рівень води в водосховищі 13,8 метрів, при звичайному значенні в цей період 16 метрів. І вже двічі він падав нижче, було 13,7 і навіть 13,6. А як заявляв Енергонатом, який є оператором Запорізької АЕС, рівень 12,8 метрів буде аварійним, а просто 12 метрів критичним, тому що ця вода потрібна для охолодження реакторів. Хочу зазначити, що це 6 реакторів, 4 з яких є вже холодними, а 2 знаходяться в такому стані заглушеному, але так само мали би бути охолоджені. Тобто, відповідно, навіть електростанція, яка не працює, не виробляє електрику, вона все одно потребує води для охолодження. Тому в нашому випадку ми запровадили повноцінні санкції проти всіх виявлених нами учасників. Окремо, ви знаєте, що і президент у кожній комунікації, яка відбувається, і уряд звертається до партнерів щодо того, щоб ці санкції стали як мінімум загальноєвропейськими, як майцями світові. Можливо, ми дочекаємося цьому і в найближчим часом до річниці відкритої фази, можливо, ми побачимо це, тому що нам невідомо, який пакет буде наступним. Пане Олеже, далі питання в контексті теми води, однак він пов'язаний ще й з малою приватизацією. Розпочато пошук на пошук управителя для активів виробників та реалізаторів мінеральних вод Мошинська та Миргородська. З'явилася така інформація, чи дійсно це так? Ну, воно до приватизації не має відношення, це, власне, більше до санкцій, тому що ці дві мінеральні води є брендами, які знаходяться в управлінні юридичної особи, управління корпоративними правами, якої це іноземна компанія з російськими коріннями, яка зараз агенція з розшуку майна виставила на конкурс. 22 лютого всі учасники можуть подати. І це фактично два лота, це корпоративні права на 100% частки статутного капіталу. В одному випадку це статутний капітал 8,8 мільйона, в іншому випадку це 4,5. Це власне виробництво і продаж, експлуатація. Складний процес, тому що законодавство достатньо таке специфічне щодо управління корпоративними правами. Це не те, що ви взяли в оренду якийсь об'єкт, ним управляють, там трошки складніше є. Але я, наскільки знаю, за комунікацією з агенцією виходили на них підприємці, які цікавляться цим об'єктом, тому, можливо, це когось зацікавить. Так, пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучилися цього ранку до нашого ефіру. Це був міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов.